ефірі «Подільська панорама». В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Відзавтра і до 12 лютого школярі Нетішина на карантині через зростання в місті захворюваності на грип та ГРВІ. Дату другого міжнародного форуму економічного розвитку Хмельницького перенесено з квітня на вересень. Хокейна аматорська команда «Проскурі» у відкритих змаганнях Львівської області змагається на рівних із професійними гравцями. Майже 7 тисяч жителів області захворіли на грип та ГРВІ минулого тижня. Це на 1000 осіб більше, ніж у попередніх 7 днів. Найчастіше хворіють діти. Епідемічний поріг Хмельниччина поки не перетнула, кажуть в обласному лабораторному центрі МОЗ України. Зараз на території краю циркулює вірус грипу типу Б. Медики називають його сезонним. З початку сезону щеплення від грипу отримали майже 3,5 тисячі подолян. 6 лютого учні Нетішина на карантині. Навчально-виховний процес у місті зупинили через зростання захворюваності на грип та ГРВІ. Розпорядження про припинення роботи шкіл підписав міський голова Олександр Супрунюк. Карантин триватиме з 6 до 12 лютого. Як повідомив начальник управління освіти Нетішинської міськради Василь Мисько, цього тижня до шкіл не підуть 3905 дітей. Чи продовжувати карантин вирішуватимуть у п'ятницю. Завтра припиняється навчання у загальноосвітніх закладах. По п'ятницю включно. Це стосується роботи загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто це є школи у нас і заклади позашкільної освіти. Садочки працюють у повному форматі. Дунаєвецька громада готова збільшити площі під нові сонячні панелі для електростанцій. Йдеться про території, що не використовуються у сільському господарстві. Нині в районі діють дві електростанції – у Миньківцях і Дем'янківцях. Остання розташована на території колишнього сміттєзвалища і має 40 сонячних панелей. Наразі електростанція потужністю майже 10 МВт постачає енергію в мережу від Дунаєвець до Миньковець у напрямку Нової Ушиці. За допомогою сонячної енергії освітлюються будівлі, віддалені від основних ліній електропередач – дачі, будинки відпочинку, санаторії і заміські будинки. Водії автівок на єврономерах у Хмельницькому провели акцію протесту. Близько 200 машин з прапорами колоною проїхали Хмельницьким від кінцевої зупинки у мікрорайоні Озерна до Майдану Незалежності. Водії так званих євроблях вимагають у влади зробити митні ставки на ввезення за кордону авто доступнішими, як у сусідній Польщі, Литві чи Молдові. Транспортний засіб, такий, який коштує 1000 доларів, можна розмитнити за 300 злотих. 300 злотих – це хай, ну, не повних 100 доларів. Да? Ну, ми готові заплатити і 300, і 500 доларів, да, за розмитнення в еквіваленті гривневому, на що держава поки не погоджується. В сусідній Польщі можна розмитнити наш Запорожець за 100 доларів, а нас просять заплатити 10 тисяч доларів за розмитнення такого транспортного засобу, який коштує 1000. Одна людина загинула, двоє травмовані внаслідок ДТП у Шепетівському районі. На дорозі поблизу села Пиляє зіштовхнулися мінівен «Мерседес Віто» та «Ауді 80». Як повідомив начальник прес-служби обласного управління з надзвичайних ситуацій Андрій Козак, людей в автівках заблокували розтрощені конструкції. Один з пасажирів легковика загинув на місці пригоди, водій та ще один пасажир травмовані. Постраждалих діставали з машин за допомогою спецінструменту, причини ДТП встановлює поліція. Під домашній арешт взяли таксиста, якого підозрюють у сутенерстві. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Нагадаю, 25-річного чоловіка затримали 1 лютого. У поліції з'ясували, що чоловік втягнув у проституцію дівчат, їхні послуги пропонував клієнтам свого ж таксі. Їх чоловік віз до дівчат на квартиру, за годину брав з них від 800 до 1000 гривень і третину цих грошей забирав собі. За фактом сутенерства відкрито кримінальне провадження. Якщо вину підозрюваного доведуть, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Кращих вчителів 2018 року визначили у краї. На Хмельниччині завершився обласний етап всеукраїнського конкурсу. Його переможцями стали вчитель української мови та літератури Людмила Пристай та викладач фізкультури Вадим Горун, обидвоє з Кам'янця-Подільського, вчитель німецької мови з Хмельницького Олександр Кулеша та Валентина Пентій, викладач фізики з Чемеревецького району. Саме ці освітяни представлятимуть область на всеукраїнському рівні. Загалом участь у конкурсі взяли 83 педагогів краю. Триває «Подільська панорама» і зараз анонс другої частини програми.
Завтра розпочинається реєстрація на цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання. Дату другого міжнародного форуму економічного розвитку Хмельницького перенесено з квітня на вересень. У двох групах чемпіонату області з футзалу після половини зустрічі лідирують минулорічні призери. Завтра, 6 лютого, розпочинається реєстрація на цьогорічне ЗНО. Триватиме вона до 19 березня включно, але змінювати реєстраційні дані учасники тестування зможуть до 2 квітня. Запрошення перепустки із зазначенням часу та місця проведення тестування вони отримують на своїх інформаційних сторінках до кінця квітня. Нагадаємо, кожен кандидат має право скласти тести щонайбільше з 4 предметів. До процедури ЗНО залучаються випускники загальноосвітніх навчальних закладів, тому що, здається, ДПА у формі ЗНО, це вже відомо. Крім того, додається ще нова категорія – це випускники ПТНЗ і ВНЗ. В них також ДПА з української мови буде проходити у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання. Щодо випускників загальноосвітніх навчальних закладів, вони будуть реєструватись на базі своїх навчальних закладів. Те саме буде відбуватися з реєстрацією випускників ПТНЗ та ВНЗ. Також реєстрація на базі їх навчальних закладів. На відміну від пробного ЗНО, реєстрація на основну сесію відбувається не на сайті Вінницького регіонального центру, а на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Цього року вперше зовнішнє незалежне оцінювання складатимуть особи з порушенням зору. Для них зошити з тестами друкуватимуть шрифтом Брайля. Реєстрація на участь у ЗНО таких осіб відбуватиметься також 6 лютого за стандартною процедурою. Якщо в них є бажання, то ми можемо надати їм можливість працювати під час процедури зовнішнього незалежного оцінювання. Для таких дітей буде окремо проводитись реєстрація, тому що будуть додаватися ще певні документи, це зрозуміло. Крім того, такі діти будуть садитися в окремій аудиторії і будуть працювати за тестовими матеріалами по шрифту Брайля. «Мій світ» – експозиція з такою назвою відкрилась у мистецькій вітальні Хмельницької бібліотеки для дітей імені Шевченка. Свої художні роботи представила учениця дитячої школи мистецтв Агнеса Бужановська. Побувала там і наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Це друга виставка Агнеси, і вона поповнила її новими роботами. Сумний скрипаль, казковий дракон, Девід Джонс з фільму «Пірати Карибського моря». Усі картини яскраві, вирізняються цікавим поєднанням кольорів, каже художник Андрій Томчишин. Звичайні, на перший погляд, теми, але вони якось чіпають якийсь такий дивний такий світ такої щирості і такої віри в світле. От мені це подобається, що дитина, ще не маючи якоїсь академічної чи такої вже вищої, скажімо так, освіти, ну, на такому підсвідомо, десь такому рівні мистецькому робить такі майже професійні такі твори. Експозиція «Мій світ» – це передусім світ самої авторки, каже Агнеса Бужановська. І розповідає, їй до душі історії з книжок або фільмів. Саме там художниця черпає сюжети для своїх картин і надає їм власного бачення. Я просто підбираю кольори, які от мені хочеться. Ну, не те, щоб там обличчя було червоне чи зелене. Просто додаю свою ізюминку в підбиранні кольорів. І мені дуже подобаються картини Айвазовського, море, ця стихія, ця море, воно таке, здається, бурхливе, а в той час може бути спокійним. І воно таке непередбачуване, як, неначе як мій внутрішній світ. У школі мистецтв Агнеса займається 3 роки. Її викладачка Алла Цвігун каже, дівчина має неабиякий творчий потенціал. За цей час вона отримала не тільки знання, академічні знання там натюрморту, перспективи художньої грамоти, а насамперед вона потішила мене тим, що вона зберегла отой внутрішній світ і його змогла відкрити. На виставку Агнеси завітали її близькі і друзі і поділилися власними враженнями від побаченого. Мені дуже подобаються всі картини, але найбільше мені сподобалося море, адже там стільки багато відтінків, ніби здається один колір, але дуже гарний. Фантастичні такі картини, різноманітні, ну ніби як з цікавим сюжетом. Мені найбільше подобалася техніка, ну, якою вона це все робила. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Другий міжнародний форум економічного розвитку Хмельницького відбудеться наприкінці вересня, а не в квітні, як це попередньо планувалося. Його хочуть поєднати зі святкуванням Дня міста. Та офіційну дату поки не називають.
Наразі проводять опитування серед містян та можливих учасників форуму. Таким чином у мерії хочуть дізнатися уподобання аудиторії щодо доповідачів і тем. Важливо запитати учасників минулорічного форуму, що буде цікаво, що вони хотіли би побачити нового, чи, можливо, цей форум може бути платний, чи проводитися як минулорічний на безкоштовній основі, які спікери вони хотіли би, щоб були долучені до форуму. Тому зараз проводиться таке опитування. Для того, щоб було більше тем для розмов, більш ґрунтовніший аналіз того, що зроблено, дату ми перенесли на вересень. Дуже знаково, що в вересні ми святкуємо День нашого міста. І для того, щоб долучити, можливо, більше закордонних партнерів, більше міст-побратимів, більше наших партнерів з посольств, з міжнародних організацій. Ми все-таки вважали, що крім таких тематичних цікавих заходів, як форум економічного розвитку, варто теж запропонувати їм посвяткувати з нами День міста. Тому дату ми все-таки перенесли на вересень. Нагадаю, перший міжнародний форум економічного розвитку Хмельницького відбувся у квітні минулого року. Тоді представили 10 проєктів, для яких шукали інвесторів. Серед учасників форуму були як хмельницькі підприємці, так і представники бізнесу з інших регіонів України та з-за кордону. Про прозорість міст Хмельниччини та всієї України говорили сьогодні у Кам'янці-Подільському. Відповідний рейтинг презентували експерти організації Transparency International Україна. Дослідження проводили за 91 показником у 13 сферах, зокрема у формуванні бюджету, кадровій політиці, процесі закупівель, землекористуванні та наявності онлайн-послуг. До рейтингу «Прозорі міста» увійшли Хмельницький, Нетішин, Кам'янець-Подільський, Славута, Старокостянтинів, Шепетівка та Дунаївці. У минулому році найпрозоріше в області господарював Хмельницький, але в загальноукраїнському рейтингу він був 14-тим серед 100 найбільших міст. 5 шкіл естетичного виховання міста Хмельницького взяли участь у другому турі всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». Конкурс присвячений Шевченківським дням. Цьогоріч з обласного центру на нього було подано 78 робіт, з них журі обрало 28, які боротимуться за перемогу у третьому турі. Він проходитиме в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв цієї середи 7 лютого. У чемпіонаті області з футзалу зіграні половина матчів. Чоловічі команди північної групи відіграли 5 зустрічей. І зараз турнірну таблицю очолює нетішинський «Енергетик» Миклуш. У нетішинців у 5 матчах 4 перемоги та 1 поразка і тепер мають 12 очок. Найближчі їхні переслідувачі – Шепетівський «Темп» – мають 7 залікових очок, коментує заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнецов. Як і очікувалися команди, які в минулому чемпіонаті приймали участь і займали, Нетішин був чемпіоном, а Шепетівка зупинилась в кроку від призового місця. От вони в цьому році, так би мовити, на лідируючих позиціях. Але ж і ті інші команди, які Славутські, які приймають участь в цьому чемпіонаті, теж не пасуть задніх і можна сказати, що достойно виглядають. Я думаю, що вони ще своє останнє слово не сказали. У південній групі чемпіонату області після 6 зустрічей лідирує команда «Дунаївці». У неї 5 перемог, 1 нічия та 16 очок на рахунку. Кам'янець-Подільська «Фортеця», в якої 4 перемоги і 2 нічиї, наразі має 14 очок. Приємно вражає в цьому чемпіонаті команда «Студениця» села Томашівка Дунаєвецького району, яка наразі посідає третю сходинку турнірної таблиці і за рівнем гравців може претендувати на вихід в фінальну частину. Нагадаю, що в фінальну частину з кожної з груп попадають по 3 команди. Хмельницька хокейна команда «Проскурів» відіграла 2 зустрічі першого кола відкритого чемпіонату Львівської області та 1 другого кола. У першій зустрічі хмельничани перемогли хокейний клуб «Львів» з рахунком 11-2, у другій поступилися команді «Червоноград» 0-7, у третій 9-2 взяли верх над клубом «Дрогобич». Голкіпер Проскурова Володимир Чернятинський вважає, команда грає добре. Я вважаю, грає зараз дуже добре. У них вже підготовка як спортшколи, і тому з ними, звичайно, складніше, тому що у нас всі учасники команди всі аматори і немає ні в кого спортивної шкільної підготовки, саме хокейної. На цьому ми завершуємо інформаційний випуск. Дякуємо вам за увагу.